Сьогодні в нашій студії щирі та мужні воїни. Отож, зустрічаєте Мірова Надзе, президент Міжнародної асамблеї грузинського народу, чемпіон світу з ММА за версією WGFC, військовослужбовець спеціального підрозділу «Чорний Орел», і Ахмед Суладзе, командир спеціального підрозділу «Чорний Орел». Дякуємо, що ви сьогодні в нашій студії, що ви приїхали. І я так знаю, що ви військовослужбовці і навіть з 2014 року. Тож, скажіть, будь ласка, чому ви вирішили захищати український народ? Адже ви грузини, так? Будь ласка, давайте, от з кого почнемо? Міро. 14-й год, когда все это начиналось в Украине, многие грузины приехали помогать, помочь Украину и украинскому народу. Сам мотивация, конечно, единственная, что у нас общий враг, и с врагом надо заканчивать там, где находится боевое действие. Так что это не только ваша война, это и, естественно, наша война, это общая. С этим тираном надо заканчивать, чтобы больше не мучило наши народы. Угу. А ви ось у 2014-му воювали, і зараз 2022-й, це вже було нове формування, так я розумію? Да, з 14-го року я, перше моє підрозділення було Азов, полк Азов. Потом, конечно, там в разных направлениях я участвовал в боевых действиях. Угу. И, Миро, как вы потрапили до Чорного Орла? Вітаю. Дякую за приглашение, за возможности. Перше я скажу, что моя семья больше 30 лет уже воюет против Русской империи, мой дядя. В Абхазии погиб, ему было 21 лет, и очень много близких 8-го года, когда Россия на нас напал. И грузины, и Ахмад с 14-го года тут. Я добровольцем, у меня вообще не было в этой войне убит, и когда начала война, я уже жил в Украине, 7 лет тут живу, и стал оказать пользу чем-то и записал как доброволец. Я уже больше полгода уже я числюсь в спецподразделении «Черный Орел». Тут у меня семья, эти ребята для меня очень родной, и благодарю им, что мне они все делят, как говорят, пополам. Это большая команда, большая семья, ребята, великие воины. И для меня это большая честь находиться с таким людьми, каким воином, как Чорний Орел, ребята. Мы бачимо зараз світлину вашого побратима, і дуже є і поранення, і втрати також, і це дуже, дуже важко сприймати. І ми знаємо, що грузини от настільки вони один одного підтримують. А як відбувається взаємозв'язок з українськими воїнами, з воїнами ЗСУ? Як ви з ними співпрацюєте на війні? Совместная операция почти практически все успешно заканчивается в плане отношений подразделения с другим подразделением. Никакой проблемы, никакой барьеров нету абсолютно. Так что, потому что мы уже привыкли друг к другу, мы уже знаем даже слова, без слов, с жестами мы уже разговариваем. Все добре, все нормально. Один одного підтримуєте, так? Конечно. Можна сказати. Міро, і ми сьогодні бачимо ще ось цей пояс. Для вас він має велике значення. Що це було зараз? Який це був бій? Що ви зробили на ньому? 31 травня в Києві пройшов всемирний турнір по смішенню єдиноборства під егіді World Global Fighting Championship, там, де я представляв мої підрозділення «Чорний Орел», Україна та Грузія. І на першому раунді я виграв на
в это болевой на руку. И защищал титул в чемпионстве по версии WGFC. И я эту победу посвящил ребятам, которые недавно мы потеряли еще три наши брата в войне. И я их, типа, наши подразделения «Черный орел», и я их посвящил эту победу. И не только у всех героев, которые жизни отдали за наши и свободу. Я защищал пояс, и сейчас возвращаем, уже буду обратно на войне возвращаться и продолжаю работу. И у нас большие цели, и мы обязательно переможем. Звичайно. Дякуємо вам за те, що ви зробили. А вас підтримував ваш командир, так, Ахмед? Ви з ним поїхали разом, з Міро. Естественно, в подразделении у нас практически все с боевым духом, опытом. Миро представляет нас вот в таком виде спорта. Мы очень рады, мы поддерживаем полностью. Мы максимально стараемся условия создать, чтобы было для него комфортно. Так что только рады. Ви минулого разу казали, що не встигали підготуватися і, ну, не було часу, тому що ви весь час на війні, а тут змагання. Як цього разу? Ну, я скажу, професіональна підготовка от це дуже важлива. Я стараюсь максимально на будь-якій ситуації знайти час тренуватися, неважно, це спортзал чи полигон, чи в окопах. Ми стараємося жити спортивно і Господь нас допомагає, і наші діла право. І я скажу ще спасибо большое нашого командира Ахмада, то, що він робить все можливе, щоб я не потерял спортивну форму. І це общая победа, це общее достижение, потому что один человек никогда ничего не может достиг. Любой победа, любой успех, это по команде, это общий успех. И благодарю всех моих близких, которые пришли на соревнования и поддерживали меня. Благодарю всех представителей разных спортивных кивники, которые там вложили большую душу, большую возможность, чтобы в Украине проводила, чтобы был такой большой, великий спортивный бойцовский праздник. Так, чемпіонат світу все ж відбувся в Києві і приїхало багато спортсменів. З яких країн приїздили? Ну, було дуже багато учасників різних країн в світі. І я додаю те, що люди, які в такий момент війни в Україні і підтримують спорт, от ці всі меценати, бізнесмени, вони великі патріоти, щоб в Україні не вмирало смішання єдиноборства спорт, і країна продовжує різних направленнях розвиватися. І це великі молодці усіх хлопців. Ахмеде, скажіть, будь ласка, які от люди, багато ж добровольців прийшли до вас, так, воювати, захищати Україну і боротись з ворогом. А скажіть, будь ласка, люди яких спеціальностей переважно? Хто у вас є? Як ви робите відбір? Чи можуть до вас потрапити тільки грузини, чи, можливо, з інших народностей, національностей? Смотрите, по поводу национальности, то у нас разные люди разных национальностей. Мы не нацисты, что только по поводу грузинов и больше никого. Это абсолютно наши люди, отношения и обращения к этим людям то же самое, так как у всех. То есть они привилегию то же самое, и они живут на войне в таком же положении, как и грузины и другие национальности. Я никогда не различаю под национальностью людей. А что касается по поводу профессии, то подразделения, спецподразделения и подразделения
занимается тяжелым боевым действием. Практически разных профессий нам нужен. Есть у нас, конечно, укомплектированный штат, но все равно на войне всегда не хватает людей. Так что наши двери открыты, только единственное то, что есть, что люди должны знать свои дела. У нас нет времени подготовки, мы уже принимаем людей, которые уже знают свои дела, которые уже прошли там несколько войн или... Досвид еще был войсковый, так? Есть у них опыт. И после этого только принимается человек. Так что просто с улицы пришел и сказал, что я с вами хочу, мы их обнимем, скажем, что спасибо огромное, но... Але треба підготуватися, так, да. Звичайно. А скажіть ще, будь ласка, як взагалі відбувається різна направленість? Тобто, чи достатньо фінансування? Які є проблеми? Що зараз найгірше із того, що ви маєте? Знаєте, якщо це була 10-денна війна, то за фінансування ми б взагалі не говорили. Але це вже длиться скільки часу, і на війні, звісно, потрібні фінанси для того, щоб забезпечити підрозділення. Слава Богу, у нас українська сторона, то, що один із бригад, українська 28-я окрема механізована бригада, забезпечує нас повністю по поводу боєприпасів, одежди і так далі. Что касается остальной, так что, как у всех подразделений это нужнее, то есть, как говорится, хорошие люди, которые занимаются и болеют за нас, и болеют за страну, и болеют за все победы, которые обязательно, обязательно будет. Так, ну зрозуміло. Виходить, що ви насправді більше маєте тих людей, які вмотивовані, так? Це те, що зараз потрібно. І на війні без цього ніяк. Мотивація, яка, ну для вас, ми розуміємо, що мотивація є найбільшою. А от як би ви зараз могли дати рекомендації тим людям, які зараз можуть вас дивитися? Бо багато людей хочуть відсидітись і не бачать чогось, що треба зробити зараз. І так само було і в Грузії, мабуть. Була частина людей, які теж не йшли вперед, які також чекали. Знаете, в Абхазии, когда боевые действия шли, то украинская УНАУНСО в то время, в 90-х годах, приехала помочь Грузии. И там один из них, боец, говорит такую фразу, что если мы не остановим их тут, то тогда нам придется остановить возле Днепра. То есть вот такая формула была. Я бы сказал им, что, ребята, если вы сейчас не станете и не станете рядом с нами, рядом Украине, как говорится, то придется тогда, они придут и к вам, и семьи зайдут, и так далее, и так далее. Потому что Россия не остановится. Россию только можно остановить. Больше с ним какого-то отношения уже практика доказала, что не может быть. Так, знаєте, насправді, то коли ми бачимо, що величезні втрати є, то багато є нарікань про те, що командування, можливо, десь схибило, немає забезпечення достатнього, немає сил достатньо, щоб можна було це зробити швидше і грамотніше. Слава Богу, ми не жалеємо ні о чому. То, что нам нужен, то у нас все есть. Украинское командование нас обеспечивает максимально то, что может обеспечивать. Так что ни о чем жаловаться. Хвала Всевышнему за все. Мы работаем и будем работать. Даже если недостатки будет нам в каком-то смысле, то мы не собираемся останавливаться, только вперед. До конца будете идти? Естественно, это даже не обсуждается. Исторически вся территория, граница надо освободить и дойти до исторической границы. Куба – это историческая Украина, Сочи – это историческая Грузия. И мы будем освободить наши исторические сухопутные дороги. И мы будем бороться, и мы готовы, и мы тут, и наши дела правы.
Міро, знаєте, ви змінювалися з часом, от коли з 22-го року до сьогодні пройшли зміни у вас як у особистості. От що зараз з'явилося? От я пам'ятаю, що були такі етапи, коли і все було і важко, і ви людям допомагали, і коли у нас такі були страшні проблеми, і ви людей витягали, коли було все затоплено теж. І увесь цей час ви бачили, що потрібно боротися, так? І ніколи не зупинялися. Я скільки не бачила фотографій, завжди з посмішкою, завжди Міро щось готує, людям допомагає, ось так. Це те, що завжди було з вами? Чи ви все ж змінювалися? Я стараюся оказати полузі там, де я бачу, люди нуждаються помочі. Зараз я з ребятам воюю, і я в даний момент рішаю і виконую ті прикази, які нас дає командир. Угу. Так, ну з приводу того, що зараз є і відбувається, розкажіть, будь ласка, хоча б частково ситуацію, і ну от які зараз, коли ви тут у Дніпрі, то хто там стоїть у вашому підрозділі? У підрозділенні, естественно, крім командира, є замкомандира, начальник штабу, командування, яке управляє підрозділенням. Тут тільки командир нічого не рішає, це совместная работа, которой должен быть не один человек. Так что все под контролем. Це дуже добре, що все є, все працює. Я би додав за Міро, так, що крім того, що Міро чемпіон міра один з єдиноборства, тобто спорту, то він завтра одягне бронежилет, візьме автомат в руках і продовжить робити те, що звичайно всі бійці роблять. Так що це дуже приємно, це дуже добре, коли у людина виходить не один, а тільки направлення. Розвиватися, так, розвивати себе, ну, боротися, так, це ж теж перемога. Перемоги на різних фронтах. Отак, зараз багато людей хочуть осягнути це, так, але спочатку потрібно зробити, мабуть, оту велику мету, одну, яка є у нас загальна, так, яка нам заважає працювати і розвиватися в усіх інших напрямках. Ну, ось так. Я вам дуже дякую, що ви прийшли до нашої студії. Дякую за вашу роботу. І я сьогодні спілкувалася з військовослужбовцями з України, нашими хлопцями, які теж передавали вам вітання і казали, що все ж ми тримаємося всі разом. І тож дякуємо за таку загальну підтримку українського народу з грузинської сторони, з грузинського боку. Все буде Україна. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.